спеціаліст протитанкових ракетних комплексів. Факт дуже актуальний в наш час, тому що техніка є на полі бою і вона також буде залишатись. Основна сила техніки – це в нас танки, на що ми полюємо. Як одні кажуть, що ми снайпера по техніці. Завдяки нашим партнерам зарубіжним, особливо американським, ми отримуємо нові озброєння, в тому числі «Джавелін», на якому я працював, і я їм дуже задоволений. Це високоточна зброя, і це зброя третього покоління. Навіть не дивлячись на те, що це розробка 95-го року, але її придумали люди, які придумали F-16, тобто там є певна конструкційна вкладність. Насправді він робить все сам, але лише після того, як йому ввести задані дані. Те саме, як з солдатом. Йому треба показати, що робити, і він все зробить. Ми приходимо, вибираємо собі позицію, засідаємо. Це може бути день, два, може місяць. І нам потрібно просто чекати, поки з'явиться наша ціль, і виконати влучний постріл. Наше завдання, окрім знищення техніки, це допомога піхоті, яка утримує лінію оборони, яка тримає весь кулак на собі. Ми допомагаємо їм як в обороні, так і в атаці. На радянській техніці оператор має супроводжувати ракету повністю до моменту зіткнення із цілю. «Джавелін» – він дуже простий в використанні і ефективний. Основна його перевага в тому, що ти вистрілив і забув. І він зразу може тікати, йому не потрібно слідкувати за ракетою. Те все зробить уже його другий номер, який прослідкує, чи було попадання чи ні, із більш захищеної укриття. Три місяці проходимо навчання на різних протитанкових установках. Починали із «Стугни», «Корсару», «Фагота», «Енлав». І одним із них є і «Джавелін». По суті, це як «Денді» – приставка, ігрова приставка, але для військових. Треба певний час, щоб людина звикла до кнопок, звикла до термінів, якими ми оперуємо. У нас в Україні солдати вони талантливі, тобто у них є хист до цього. І у «Джавеліна» є хист до знищення танків. Відповідно, йому треба просто вказати ціль і зробити все правильно. Тоді він високоточний, ефективний. Постріл виконується вдало, на мою думку, за двох принципів. Перший принцип – має бути зручна позиція для стрільби. І другий принцип – потрібно зводити рамку. Рамку потрібно звести правильно по контуру даного нашого об'єкта, і щоб не захвачувалося нічого зайвого. Якщо ці дві зробилися умови, постріл можна вважати на 99% фактично, навіть 100%, що він буде влучний. Порівняно з іншими установками, з якими я працював, то «Джавелін», мені здається, найзручніший. Він щонайменше як найлегший з усіх. Це моя улюблена зброя. Хороша штука, надійна, живуча і проста в використанні, що саме головне. Партнерам дуже велика вдячність, шана за підтримку нашої країни у демократичному світі, завдяки якій ми ведемо зараз бій.